У неділю 30 листопада біля стін Київської міської держадміністрації товпилась не лише традиційна міліцейська охорона, а клоун-танцівник із камерою в руках та люди із яскравими транспарантами. Це не зйомки одного з голівудських блокбастерів, як могло б здатись на перший погляд, а акція протесту на захист кінотеатру «Жовтень». Приводом до таких дій стала публікація в газеті «Хрещатик» інформації про підготовку Київською міською адміністрацією процедури продажу 19 кінотеатрів столиці, до списку яких потрапив «Жовтень». Ми не відстоюємо те, щоб там був саме цей колектив, але там є певна школа кінопрокату, свого роду, така неформальна, але вона там існує. І за це ми любимо «Жовтень». Протестувальники не скандували, а з веселим настроєм та транспарантами в руках танцювали під дощем. Свою згоду із протестом охочі могли показати, поставивши відбиток руки на Алеї Зірок. Все заради того, щоб врятувати унікальний кінотеатр. Коли приватизується якийсь культурний захід, чи, як сказати, чи кінотеатр, чи книжкова, чи книгарня, потім там виявляється стандартний абсолютно магазин на одягу чи ще чогось. Ну, подивіться на Хрещатик, жодного книжного магазину не лишилося. А починалося все так само. Я проти незаконного продажу кінотеатру «Жовтень», тому що це останній кінотеатр в Києві, в якому показують наліве артхаусне кіно. Міські посадовці відреагували на це лише таємним загляданням у вікна. Ми теж вирішили сказати своє слово на захист «Жовтня», залишивши свій відбиток на імпровізованій алеї Зірок. Ірина Колодійчик, Олександр Ярошенко, Могилянська школа журналістики.